Осінні листочки, рожеві сердечки та кольорові поп-іти. Ароматні смаколики Наталя пече цілий рік. Спочатку робила печиво для своєї родини, тепер ще для знайомих та друзів. Зокрема, нещодавно вигадала власний варіант приготування пряників у вигляді сучасної антистресової іграшки. Такая модная игрушка, как поп-ит, все, что напоминает эту игрушку, детям очень нравится. А если это еще и можно съесть, так тем более. Поэтому вот пряники в стиле поп-ит, конечно, они не кликают, но зато отлично кусаются. Тісто робиться на основі меду або топленого цукру, а ще... Я в тесте использую корицу, имбирь, мускатный орех и немного душистого молотого перца. Вот такой букет ароматных специй, конечно, ярче всего играет в холодное время года, когда вот под чайок хочется такого ароматного печенья. Далі з яєчних білків, цукрової пудри та харчових барвників готуємо глазур. Збиваємо продукти до однорідної маси та отриману суміш викладаємо в спеціальний мішечок. Після цього розфарбовуємо. Заливочну глазур краще вирівнювати зубочисткою, можна шпажкою, спеціальне шило є. І ось різнокольорові та популярні пряники у вигляді поп-іту готові. Можна куштувати. Маленька Катерина ділиться. Домашні смаколики матусі дуже полюбляє та завжди допомагає у приготуванні. До того ж, часто бере їстівну іграшку до школи. Я по утрам кушаю много пряников. У мами вони вкусні. Головне, щоб було такий великий. Такі смаколики чудово піднімають настрій, додає Катерина. Пряники у вигляді поп-іту підійдуть для солодкого перекусу або чаювання, а також для незвичного та приємного подарунка малечі. Карина Телепіна, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».